Зазвичай бетон використовують у будівництві, але ця тендітна жінка може перетворити каменеподібний матеріал у справжній витвір мистецтва. Еліта Боршукова робить декор для дому. Дивлячись на ці витончені вироби, важко уявити, що вони зроблені із бетону. Кілька таких сувенірів Еліта представляє на благодійному онлайн-аукціоні «Серце до серця». Після того, як я почала уділяти время своєму хобі, мені немножко помінялось мировоззрення. Да, в общем, произошли изменения, которые повлияли на то, чтобы просто делать больше добра. У благодійній акції активну участь бере й власниця перукарні Анна. Колектив її салону надав кілька лотів. На аукціоні «Серце до серця» можна придбати послуги візажиста, майстра манікюру, візит до жіночого та чоловічого перукарів. Розраховую на те, що викупять всі наші лоти, візьмуть наші услуги, і все-таки ми внесемо в це добре діло свою лепту і поможемо. Позмагатися ставками за ці та інші лоти можна до 2 серпня включно, наголошують організатори акції. Для того, щоб придбати будь-який лот, буде певна кількість часу. Це більше 3 тижнів, коли ти зможеш зробити свою ставку. В цей час ти можеш зайти в Facebook, на ній є наша сторіночка благодійного онлайн-аукціон «Кременчук серце до серця», і ти можеш обрати собі, що ти там хочеш купити. Якщо це обираєш, тобі потрібен якийсь товар, обираєш альбом з товаром. Якщо цікавить послуга або враження, або емоції, це окремі альбоми, заходиш, обираєш, робиш свою ставку і слідкуєш до закінчення аукціону. Усі виручені кошти за продаж лотів підуть на придбання медичного обладнання для новонароджених кременчужан. Марина Корнійчук, Роман Апочеп, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.